Власне, не стоїть питання, чи приймати нам закон про відкриті виборчі списки чи ні. Адже усі політичні сили, представлені в цьому парламенті у кількості більше, ніж 300 голосів конституційної більшості, в своїх програмних засадах, ідучи до цього парламенту, обіцяли українському народу, що те, що вони зроблять в цьому парламенті, це буде в тому числі і голосування за відкриті виборчі списки. Сьогодні, власне, стоїть питання, чи виконувати обіцяне українському народу, чи здурити його, не проголосувавши за закон про відкриті виборчі списки. Тому відповідь буде дана дуже швидко, і кожен український громадянин матиме можливість пересвідчитись на власні очі, хто і як виконує обіцянки. Власне, той законопроект, який ми запропонували з головою парламенту і Олександром Черненко, повністю відповідає вимогам виборчих відкритих списків, прибираючи ті складові, які є сьогодні негативні в виборчому законодавстві, а саме можливість купувати голоси на мажоритарці через гречку, через лавочки, через дорогу, або прибирає можливість купувати місця в парламенті через домовленість з керівництвом політичних сил про купівлю місця в закритому партійному списку. Власне, вимога українського народу була брати безпосередню участь у визначенні тому, який кандидат має бути переможцем від політичної сили. І саме цю можливість ми пропонуємо сьогодні нашим законом про відкриті виборчі списки. Тому, шановні колеги, народні депутати, ви обіцяли українському народу дати йому можливість власним голосом обирати, хто має бути представником в українському парламенті. Ви маєте зараз можливість продемонструвати те, наскільки ви відповідально ставитись до обіцянок, які ви давали в передвиборчих програмах. Тому законопроект нами розроблений, законопроект повністю відповідає вимогам відкритих виборчих списків, законопроект внесений до парламенту, пройшов комітет, отримав підтримку і пропонується зараз парламенту для визначення. Сьогодні той момент, коли кожен український громадянин побачить, наскільки народні депутати відповідально ставляться до своїх обов'язків, а українська держава нарешті має можливість отримати систему відкритих виборчих списків, яка якісно змінить підхід до формування і роботи наступного парламенту.